Для нього життя тісно переплітається з мистецтвом. Писати картини його надихає навколишнє середовище – це все те, що нас оточує. Він сам з Виноградова, але вже 11-й рік поспіль є членом Хустського народного творчого об'єднання «Митець Верховини». У місті Хуст свій, можна сказати, підхід до виставок, до пленерів, тому що тут дуже це розвинуто. І я вважаю, що були навіть інші райони нашого Закарпаття, щоб так розвивалися, як активно, так як місто Хуст, тому що тут в малому місті Хуст є, проводили пленери, це міська галерея, пан Йосип Блецька, Валерій Дьордяк і Віктор Чепінець. Це вважається дуже так активно і дуже потужно, і це на рівні всієї України знають. Пан Олександр старається не пропустити жодного художнього пленеру в краї. Бере участь у колективних виставках об'єднання. Цього разу презентував свої роботи у виставці під назвою «Подих весни». Мене, як можна назвати, такого натуралістичному, імпресіоністичному напрямку, мене більш цікавлять такі речі, як враження, емоції, побачені від тебе. Ти дивишся, тут в тебе схватило, це моє, і ти стаєш і працюєш. Загалом участь у традиційному картинному вернісажі взяло 30 художників. Усі члени Хустського народного творчого об'єднання «Митець Верховини». Представили вони 6 десятків надихаючих полотен, на яких зображено красу жінки та весни. В нашому об'єднанні є членами практично з усіх куточків області. Є з Тячева, є з Виноградова, є з Мукачева, з Ужгорода, з Сваляви. Є у нас сьогодні, в принципі, 3 дебютанти, то є Жупан Іван, Сливка Мирослава і Бучок Михайло. Молоді художники, тобто юні, не по возрасту, а по мистецтву. То є традиційна виставка, приурочена до Міжнародного жіночого дня. А я думаю, що жіночий день, то є весна, то є начало всіх, жінка, тобто отакі асоціації десь приблизно в мене особисто є. Народне творче об'єднання з року в рік проводить, і з кожним роком в цей колектив вливається все більше і більше нових, молодих, гарних, талановитих художників, які доносять свої роботи. Відрадно те, що з'являється і графіка, і інші види техніки. Також перед присутніми виступило багато талановитих творчих особистостей. І всі як один говорили про жінку та весну у поєднанні, а також її неабияку роль у житті. Мені дуже приємно, тому що це все, як кажуть, наші старі корифеї, наші старі і друзі, Пашко Ян, Гайду, то вже такі, знаєте, як кажуть, історія, то вже історія. І молоді багато талантів, дуже видно, дуже красиві роботи. Мені дуже приємно враження, я все, як кажуть, люблю приходити, дивитися, і нові враження, нові, як кажуть, і знайомства. Триватиме весняна виставка до кінця місяця.